муляє. Спробувати. Що тут спалити? 15 хвилин. Спробувати встановити якийсь, дотягти до наступного. Потрібно брати 99. Десь поряд, але не там. Як воно буде? Піде. 92. Дуже мало. Наміняв цих пакетиків. Виміняв епічні пакети всі. Єрунда, але все одно якось повертає. Щось якось повертає в події. Час втрачається на ці незвичайні, але потрібно їх тягати. Чекав, поки почнеться другий клановий виклик. Не дарма тягати. Відчуваю, довго прийдеться тягати. Прийдеться дерево прокачати. Швидкість. Суперзаряд нікчемний. Х більший поставити. Можливо, хитрість зробити. Або хитрість не допоможе сьогодні. Не знаю, як ви, монстри, ловите на другий рівень, закриваєте вже подію. Другий рівень легендарної. Закриваєте всі рекорди. Плутаються під ногами ці незвичайні. Зовсім. Втрачається на них. А суперзаряд спрацьовує частіше. Як? Там, де більше Х, без різниці. Це дуже багато часу піде. Це так годину можна тягати ці незвичайні. Елітної в мене сьогодні на суперзаряд не було. Або була. Здається, на перший рівень попала елітна. І такий непоганий. Шкала вже закрилась. Дарма махати прийдеться. Дарма прийдеться махати. 99. Ото б мені б таке.
Незвичайний суперзаряд і так мало. Кажуть, рекорди заходять в дуелях, в битвах, в поєдинках. Суперзаряд і мимо. Ці незвичайні, якийсь обмін єрундовий, але хоча б щось все одно, не дарма їх тягаєш просто так. До цього ми завжди дарма тягали їх. І сонар викрутив 80%. Непогано так. І все одно. І ліцензія на одиницю майже більше, ніж завжди. Завжди 3 випадає ліцензія на легендарну. Гачки закриваю без посилювачів, взагалі граю в поєдинки. Повинен сказати, половина суперників зустрічається, також грає без посилювачів взагалі. 98 рекорд, це вже 14 зірок. Що застосовувати? 96. Поділка так замерла на таких показниках і не хоче рухатися. Хоча на другий рівень 14 зірок це, мабуть, так, над зусилля. 95-96. Зілью всю п'яту наживку. Відчуваю. І дарма. Можна було дочекатися, як варіант, клановий пакет. Там буде одна приманка. У нас зараз початок 10-ї вечора. Такі у нас показники по гачкам. Дістати там одну приманку. В колесі можливо спробувати одну приманку. І тоді вже рекорди спробувати. Знову ж те колесо ненадійне. Незвичайно мимо. Елітної взагалі немає. Незвичайно. Хоч бери і пробуй гачки набивати.
Дуже не хочеться по трофеям знижуватися нижче 2500, але не виходить. Граєш поєдинки без посилювачів і трофеї зливаються. Багато я захотів перебити. На другому рівні рекорд 98. На другому рівні хочу 15 зірок. — 84. От чому не елітна спрацювала? Єдина епічна в мене 7-го рівня на цій локації. І щось рекорди не хочуть іти. Такі ж рекорди, як і на 6-му рівні. Набиваю гачки через довільний поєдинок. Можливо, тому зустрічаються такі суперники, які майже без посилювачів ловлять. Тут хто його знає, які варіанти спрацьовують і по яким причинам. Не хочу йти рекорд. 5-та наживка. В тебе немає легендарної? So I was temporary. A secret fix to fill your void. 35 перебити. Гадаю, не переб'ється 35. Без ліски. Like we had known each other our whole life. Це така собі справа. Or maybe you fed me what you thought I wanted. Just to keep me close. Ну чому елітна жодного разу не спрацювала? Незвичайно, непогані показники на другий рівень легендарної. Але не рекорд.
Спартакус не дарма має золоті медальки. Не дарма. Зустрічаються такі малі суперники по рівням, а такі неймовірні монстри. Один взагалі зустрівся 100-го рівня суперника. І мав 2 ліцензії на легендарну, на нову локацію. Це ж дістати її через бінго на 100-му левелі неможливо аж ніяк. Абсолютно ніяк. Або бот, або накрутив через перлини ліцензії. 100-й рівень, 2 легендарні ліцензії мати на новій локації. Не зайдуть рекорди. Навіть без суперзарядів. На що це ти так? Показуєш, а потім будеш перебивати? Непогано так навмання зайшло. Накопичуєш 5-ту наживку для чогось. І зливаєш потім цю 5-ту. Який у нас сьогодні цікавий великий турнір. Прибрали навіть той золотий пакет. Це як? З нього падало так багато приманок. І його навіть взагалі прибрали. І також помітив у різних гравцях різних рівнів. Турнір великий, різний. У мене такий, а в інших гравців там і вудки є. У мене вудок немає. Ну чому не елітна? Ця приманка в мене взагалі мала. Спасибі, накидали мені приманок. Просив 8 штук, мені накидали там більше, ніж потрібно. Спасибі вам велике за допомогу. Не хоче елітна йти на суперзаряд.
А яка там різниця? Все-таки, мабуть, багато хочу на другий рівень приманки. Але ж знову ж таки, а як іншим на другий рівень приманки заходять і закривають всі рекорди? Як суперник з легкістю. Не напрягаючись взагалі. Зайшов так собі просто прогулятися. В поєдинок. Здав або закінчився час. Минулі гачки набивав, і незрозуміла така справа була. Коли суперники здавали, хоча в тебе була одна тільки риба в плюс, а гачки зараховували як за обох. Що це було, так не зрозуміло. Можливо, і зараз так. Зате й мав на увазі. Як давно підмічено. Накрутили елітну, і ця елітна перестала спрацьовувати на суперзаряд. Сьомий рівень не відпрацьовує щось своє взагалі. Абсолютно не відпрацьовує. Що сьомий, що шостий. Однакові показники видає. Цікаві гравці. З цікавими медальками. Ті медальки давалися в спецподіях у нас. І до них дістатися було нереально звичайним гравцям. Як так? Цікаво. Такі рекорди без суперзаряду. А якщо я так спробую? Спроба була, але спроба не спрацювала.
Це той варіант, коли при певних суперниках рекорди повинні бути. Можливо, все-таки будуть рекорди. І суперзаряд, і незвичайно, і нема рекорду. У мене бонус для змагань не дуже хороший. Шість і 3. Шість плюс добре, але все-таки маловатий. Знову непоганий рекорд, незвичайно. А суперзаряд видає менший по стандарту рекорд, ніж просто так. Це там виклик закінчився вже. Десять зірок, 6 рівень. Непогано так. 179 вже нападало. 103 там вже в когось було. 230 незвичайних. В повітрі. Майже. На чому я тут ще не пробував? Навіть без суперзарядів. В поєдинку щось суперзаряди. А ось і елітна. Невже я це зробив? Я це зробив. 15 зірок. 100 К. Було відчуття, мені це дасться, але спасибі всім за підтримку. Бажаю вам також, хто не дуже грає так, як і я, щоб вам також так щастило. Це за приманку прийшло. У мене там десь було завдання закрити 99-160, я його закрив.
Нереально було те завдання. All I can say is А що у нас тут? Десь хороші up on you, нагороди позалишалися. on us. I fought until the very end, but I can't beg you to stay anymore. I can't force you to love me. Так, це в мене тут Convince you рекорд стояв 99 з чимось там. if you don't see it now. І повинні прийти літачки. Літачки прийшли. І майже до наступного. До наступного не дотягну, звісно. Але, гадаю, і так, то вже якась фантастика. Зараз поблукаю, подивлюся, що тут ще можна. 97. You don't see it now. And you never will. Спробувати 97 ще раз. На третій рівень 97 вже повинно зайти. А що тут? Не дуже хороші нагороди. Добре, поблукаю, подивлюся, що там можна взяти. Що у нас там по гачкам?